О 9:30 до школи зателефонувала представник поліції, повідомила, що на електронну пошту Південно-Західного відділку поліції надійшов лист про те, що НВК номер 6 заміновано. Після цього повідомлення оперативно було евакуйовано всіх працівників школи. І далі почали свою роботу представники оперативних служб. На даний момент у школі канікули і дітей у школі немає. У школі розташована виборча дільниця, каже її секретар Наталія Постемська. Мінування приміщення не пов'язує з її роботою. Ні, сьогодні не мали, завтра отримувати будемо уточнені списки, засоби дезінфекції, а попередніх нам в розмові сказали, що в п'ятницю повинні бути бюлетені. Сейф пустий, дільниця працює з 10 числа, чергові працюють. Все в штатному режимі, нічого немає, підозрілих нікого до нас на дільницю не приходив. Одразу на місце події виїхала слідча оперативна група, вибухотехніки та кінологи. Оглянули дане приміщення, ніяких підозрілих речей не було знайдено, вибухівки також. Повідомлення було такого змісту, що саме о 12-й годині буде вибух. Працівники поліції перебували весь час на місці події, вибуху не сталося. Наразі правоохоронці перевіряють, чи мінування пов'язане з виборчою дільницею, яка розташована на території школи, каже старша інспекторка Людмила Берестовська. За її словами, за фактом повідомлення про мінування порушено кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 6 років. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.